Вітаю вас, шановні радіослухачі телеглядачі. Вчора розпочався черговий пленарний тиждень. Звичайно, є питання політичні, наприклад, сьогоднішнє звернення Верховної Ради до Європейського Союзу щодо одержання безвізу. Яке підтримала достатньо переконлива кількість голосів, от наскільки це наближає нас до безвізу, правда, поки що невідомо 24-го саміт україна ЄС, але так само Верховна Рада займається ліквідацією білих плям в економічній сфері. Достатньо пригадати вчорашнє голосування, консолідоване щодо законопроекту щодо захисту ошуканих вкладників, от але крім цього, традиційно. Різного роду, скажімо, події, вони впливають на поведінку депутатів і на мотивацію. У понеділок відзначалися, скажімо, моменти фізичного контакту між Олегом Ляшком на погодження. Ні, ви Ради. дуже неправильно, дуже некоректно формулюєте. Ви не звісно фізичного контакту. Так само, коли пишуть, що була бійка, це, давайте говорити, так як я, був напад. Одного з головних агентів Кремля в цій країні, який постійно літає в Москву, який має там квартиру задекларовану, де, проводи, де живе більшу частину часу, там отримуючи інструкції в московських обкомах. Мова йде про одного з головних злочинців режиму Януковича Юрія Бойка. Всі ми знаємо, як Бойко разом з іншими е, васалами Януковича, а по факту. Представниками Путіна тут безбожно грабував цю країну, доводячи її до, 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 до революції, до війни. Всі знаємо історію з вишками бойка інші корупційні скандали. Але що ми бачимо? Вже е, третій генеральний прокурор поспіль після революції говорить, що нема ніяких доказів. да, бойко злочинець, от я це визнаю, ну нема ніякої доказової бази, посадити бойками не можемо. Ще яка ситуація виникла тепер? Е, правда, очі коли коли Бойко, який має репутацію врівноважної достатньо спокійної людини, почувши правду з вуст Олега Ляшка на погоджує раді в понеділок, про те, що Бойко, Льовочкін, Вілку постійно літають в Москву за інструкціями щодо дестабілізації ситуації в країні і реалізації тут путінського плану. Бойко зірвався, кинувся на Олега Ляшка. Був скоєний напад, який зафіксований на відео національна поліція вже відкрила провадження за статтею за частиною 2 статті 346 Кримінального кодексу, погроза або застосування насильства щодо державного діяча. І тепер є усі юридичні підстави для Генеральної прокуратури внести до Верховної Ради подання на притягнення до кримінальної відповідальності і арешт Юрія Бойка. Зрозуміло, що Бойко, що Бойко, має репутацію заслужену Україна ФОБА і злодія колосальних масштабів задовго до цих подій. Але якщо уявити справді що в Генеральної прокуратури не було причин його закрити, хоча я думаю, що причина в дійсності в тому, що Бойко виконував функцію зв'язкового між Кремлем і нинішньою українською владою. То тепер, хай тепер генеральний прокурор пояснює, що у нього юридичних підстав немає. А по факту вони є. І це бачить, і це знає. Вся країна. Є гарний приклад, Сполучені Штати, світова домінанта, держава номер один у світі, найпотужніша економіка і найбільший геополітичний плив на всю планету. Колись там не могли, справді не могли, вочевидь я багато читав про ті події, знайти докази страшних злочинів лідера Мафії Капоне. Не могли довести ні масові вбивства, ні масові грабунки, ні інші, ні інші злочини. А Карпо посадили за несплату податків, бо була доказова база. І я сподіваюся, що Бог дасть розуму генеральному прокурору внести подання на притягнення до відповідальності Юрія Бойка. Злочинці режиму Януковича, московська агентура, тут яка далі хитає. І ми вчора побачили абсолютно чітко, хто разом з злодійським блоком, яким керує Бойко і Вілкул, намагається дестабілізувати ситуацію в країні. Це кум Путіна Медвечук, це голова фракції Батьківщина Юлія Тимошенко і ряд маргінальних сил. І якраз я певен, що це буде сильна, потужна протидія путінського плану на дестабілізацію і знищення української державності. І, до речі, вчора наш лідер Олег Ляшко зустрічався з президентом і озвучив, крім економічних вимог, три політичні вимоги: це притягнення до відповідальності Юрія Бойка. Це надання охорони Юрію Шухевичу, Герою України зв'язку з небезпекою для його життя і здоров'я. Що, до речі, треба віддати належне СБУ вже виконала е, спецпідрозділ Альфа охороняє е, пана Юрія. І третя вимога це відсторонити кума Путіна Медведчука від переговорного процесу в мінську. Де вдумайтесь, кум Путіна представляє Україну. Де Юре? А де-факто він буде представляти Україну, будучи залежним від Кремля виконуючого сценарію? В жодному випадку ні, це очевидно. Пане Андрію, багато хто звертає увагу на таку певну закономірність, зараз ви або підтвердите, або спростуєте, незважаючи на, скажімо, обмежену. Кількість штиків, тобто ви не можете впливати, скажімо так, в багатьох випадках на якісь рішення. Тим не менше, члени фракції радикальної партії дуже часто ініціюють події, які одразу набирають так би мовити, розголосу, приковують суспільну увагу. Чим можна пояснити таку позицію? Ваших Мабуть, партійців? тим, що нас не цікавить, насправді, суспільна увага, нас цікавить, що буде далі з країни, тому що період зараз. Вкрай драматичний. Чому привертають увагу? Тому що я думаю, через те, що ми є, от... Е, я не хочу говорити пафосом, якось не виходить інакше в даному випадку. Ми намагаємося, і, мабуть, виходить, бути голосом е, нормальних людей, більшості громадян України, голосом народу в нашому парламенті озвучувати і вимагати те, чого вимагають люди. Ми стараємося бути голосом українців, голосом патріотів, тому що сьогодні ми бачимо відверту вже істерику Москви щодо їх бажання скорити Україну. Знаєте, я коли дивлюся перелік законопроєктів, в першу чергу економічних, прийнятих на нашу вимогу, нас в раді дуже мало до при тому, що в. Люди часто звертаються, і дуже важко людям пояснити, куди б ти не поїхав, що ти не господь Бог, що ти навіть не чарівник, що ти ну просто один депутат, який зробити, е, зро, зробити щось зробити, насправді достатньо важко. Відчуття я просив, безсилля з'являється. Якби відчуття безсилля завжди треба в собі витравлювати і, і бути товстошкірим, тому що інакше ти нічого політично вартувати не будеш. І навіть фракція да. От нас я дуже горжусь. тим, Нас фракція радикальної партії Ляшка, абсолютно монолітна. Дуже солідарна, в нас завжди свій за свого брат за брата. У нас яка б не була дискусія між собою, завжди з коли двері відкриваються, ми виходимо з єдиною солідарною позицією. Разом з тим, що таке 20 людей з 400, скільки там зараз в Раді? 429, бо 450 має бути, але є округа Донецької Луганської областей, де, на жаль, немає можливості зараз провести вибори, оскільки вони. Окуповані московськими загарбниками, і я але разом з тим, коли я дивлюся перелік законодавчих ініціатив, яких ми вже добилися, по тому ж лісу кругляку по забороні експорту, по тому ж національному кредитно-експортному агенству, поти ті ж ті ж закони на захист українського війська. Теж зниження єдиного соціального внеску, яке, е, чи не єдине, що, що зроблено в цій країні на захист малого і середнього бізнесу, який може бути його хребтом. Е, Фінансово-банківські закони е, ініційовані Сергієм Рибалкою з нашої фракції. тобто... Е, Мені аж не віриться, що у нас 20, ми можемо зробити стільки, але коли нас буде 120, а краще 220, а ще краще 226, то ми наведемо порядок країні. Мене вже немає сумнівів. Я один з небагатьох депутатів. Хто вчора от разом з колегою Ігорем Мосічуком? Ми не побоялися вийти до людей і е, дуже душевно поспілкувалися з чорнобильцями. Вони розуміють про те, що е, е, тільки ми в парламенті їх захищаємо. Що зараз намагається зробити Кремль розхитати ситуацію в країні? Скориставшись тим, що провальна, абсолютно провальна економічна політика нинішньої влади довела людей до абсолютного зубожіння, а злість, бідність, вона все одно штовхає людину навіть на підсвідомому рівні на вулицю. Водночас, українські патріоти праві сили, які не розуміють, для чого цій країні були мінські домовленості, які радикальна партія засуджувала з першого дня. Їх 5 вересня 2014 року були перші мінські угоди. 7 вересня е, був перший пленарний день засідання Верховної Ради ще минулого скликання після оголошення мінських угод. Ляшко їх засудив ще тоді. І ми послідовно лишаємося на позиції виключно Будапештського формату переговорів, а не е, квазі-переговорів у мінську, які дозволяють вигравати поки що путіну. Які і українські патріоти, добровольці, волонтери, праві активісти, вони не роз... Вони мають абсолютно праведний гнів щодо дій влади, щодо переслідування добровольців. Бо з однієї сторони, ми маємо в'язнів Кремля, таких як зокрема Микола Карпюк, мій земляк, таких як Станіслав Клих, як Хейсар Джемілєв, як Олег Сенцов, як Олександр Кольченко. Менше з тим. В Україні теж забиті СІЗО правими активістами, добровольцями. І на жаль, влада, замість того, щоб спрямувати добровольчий рух, вибачте за русизм на созідання, інтегрувати його в державні процеси, в силові структури, щоб було б найбільш ефективним, враховуючи, що людина, яка пережила пекло війни, вона і людина не мабуть нічого вже в житті не буде боятись після того і має хербет, має стержень. Вона багато зможе зробити для держави. Сьогодні все-таки держава робить інакше. І в нас СІЗО забиті патріотами. І в зв'язку з цим, Москва, яка уважно моніторить ситуацію тут, намагається скористатися злістю патріотів абсолютно справедливою щодо чинної влади, і, сліпу скориставшись ними, використати їх у своєму плані щодо дестабілізації в країні. які наші можливості. Для Дозвольте протидії? Я завершу, будь ласка. Те, що ми в цьому ефірі говоримо правду і закликаємо людей до мудрості, це вже велика можливість. Оскільки все-таки їм це не вдається. І ми бачимо, на яке посміховисько перетворилися їхні спроби зробити штучний такий квазі-майдан, Вони йдуть в обанк. Вони йдуть найбруднішими, найцинічнішими методами, прораховуючи кожну деталь. Переломним моментом у них мав бути день. І, до речі, те, про що ми говорили, напад. Голови злодійського блоку Юрія Бойка на лідера радикальної партії Олега Ляшка, в принципі, в контексті цього плану, вочевидь, відбувався. Я тут солідарний з спікером Андрієм Порубієм, тому що їм треба картинка. В Верховній Раді б'ються, не просто депутати, лідери фракцій. Ви бачили, яку як стриманість, щоб не, про, не допустити московської провокації, проявив Олег Ляшко і навіть завершив свій виступ. І це було позавчора. Вчора ми бачили ще цинічнішу, ще бруднішу, мабуть. Найогиднішу провокацію за всю історію 25 років українського парламентаризму це ситуація з Юрієм Шухевичем. Юрій Шухевич це багаторічний радянський політв'язань. Це людина вже дуже поважно віку. Йому 83 роки, менше з тим і світлому розумі. Людина дуже глибокої мудрості, людина дуже прогресивна. І ну, при тому, що йому важче, чим більшість людей він повністю незрячий. Він в 1980 1980-81-му роках. Юрій Богдан Шухевич почав втрачати зір. Мав проблеми. Його навмисно в совє... в совєтських тюрмах не лікували. В... От така специфічна форма тортур, дуже жорстока. Але це людина, яка, будучи 100% незрячим, вміє бачити те, що багато людей 100% зором побачити не можуть. В... Шухевич, син генерал Хорунжого, головнокомандувача української повстанчої армії Романа Шухевича. І вперше його посадили в совєти, коли йому було 15 років, просто за прізвище. Він не зламався там 38 років життя, провівши в цілому за гратами в дуже важких умовах. І працює на благо України сьогодні, захищаючи інвалідів війни в комітеті з справ інвалідів і ветеранів, де він працює. Великої історичної несправедливості було те, що. І, і це думка не моя приватна, це думка тисяч десятків, тисяч сотень, тисяч українських патріотів про те, що за е, всі роки жодна з провідних політичних сил не запросила Шухевича до парламенту і не, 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 не завела його. Цю історичну помилку виправив Олег Ляшко у 2014 році, запросивши Юрія Богдана Шухевича в наш список. Тимошенко, яка вчора нібито уступила слово Шухевичу, мала можливість це зробити шість разів. П'ять разів, коли проводила фракції імені себе, 2014, рік, 2012, 2007, 2006, 2002, і коли в 1998 році вона як найближча соратниця опального премєр екс-прем'єра Павла Лазаренка, Серйозно впливала на, на формування списку його партії громада. Вона цього не зробила. Але Тимошенко, яке показала, дозвольте, я завершу по, поетапно, щоб люди зрозуміли, що насправді вчора відбулося. Це важливо. Тому що е, коли беруть саме святе, що є в цьому парламенті, ім'я Шухевича, наш прапор боротьби, е, наш прапор нескореності е, соборної України перед руським міром. І просто по цьому прапору топчаться в своїх е змійних туфельках на шпільках Луївітон, а потім дають по цьому прапору топтатися е чоботям московських окупантів. То тако це, мабуть, квінтесенція цинізму в залі за 25 років українського парламенту. Шухевич готував виступ дуже критичний до влади, але але в жодному випадку не дестабілізуючий заклик. Захищати права добровольців, відмовитися від мінських угод хороший патріотичний виступ. Я сподіваюся, що влада його почує. У мене на сторінці в Фейсбук є цей виступ пана Юрія. Шляхом певних маніпуляцій, шляхом використання кого в сліпу, кого через підкуп деяких людей поважень з патріотичного середовища. До Шухевича підвели псевдо ветерана АТО. Насправді, охоронця Кума Путіна згадано вже Віктора Медведчука з Олександра Білика. Приставши, що в нього позивний монах. Він справді монах, але це його бандитське поганяло з 90-х, а не позивний на фронті. Я як охоронець Медведчука міг бути в ато. Він, ну хіба що за ДНР воював, це якраз було логічно. І намагається шляхом маніпуляцій переконати. Я завершу, будь ласка, шляхом маніпуляцій переконати Шухевича в тому, що в цьому виступі, який довго готувався. По якому пан Юрій проводив численні консультації з авторитетними волонтерами, з бойовими командирами, щоб у цьому виступі прозвучало, що, можливо, має місце імпічмент президента. Нія... Якби Шухевич це сказав, ніяких юридичних наслідків це б не мало. І до речі, радикальна партія вважає, що в нас має бути закон про імпічмент, і ми його написали. Два роки він лежить в владі. Ви відзначили позитивну роль з ваших слів. Ініціативи започаткованої ще багато, скажімо так, місяців тому радикальної партії про підвищення зарплати пенсій. Влада це зробила з 1 січня. Планується збільшення вдвічі обсягів мінімальної зарплати. Наступні кроки, я так розумію, яких домагатиметься фракція радикальної партії. Це якраз оця триада створення робочих місць. Це підтримка національного виробника. і ну, це... Звичайно, так. Да. Тобто, дивіться, що насправді відбувається. Тобто, е, є У нас зараз найвищий рівень безробіття за 25 років. Е, а робота і там більш-менш нормальна зарплата в людини це перша основа всього. Тому що да, чим вища купівельна спроможність. Там, у лікаря, вчителя, шахтаря, тим більше він купить, значить більше принесе малому і середньому бізнесу, більше перенесе в податкову казну. Чим більше заробить малий і середній бізнес, тим більше він сплатить податків в інший масштаб цифр. І тим більше грошей буде в бюджеті. В Економіці все взаємопов'язано. Програма аргумент від першої особи завершується. Нашим гостем був заступник голови депутатської фракції радикальної партії Олега Ляшка, секретар парламентського комітету з питань правової політики та правосуддя Андрій Лозовий. Спілкувався з нашим гостем. Я журналіст Віталій Науменко. Ставимо крапку і до наступних зустрічей в ефірі.